Вітаю вас! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Розшукують водія, який у Золочівському районі скоїв наїзд на пішохода та втік. Перенесли судове засідання щодо скандального будівництва у Золочеві. Як працює школа в час пандемії та адаптивного карантину? У Золочівському районі неповнолітні пограбували магазин. Можливе встановлення вежі мобільного зв'язку у селі Вороняки збурило людей. Масштабне ДТП на Львівщині. Внаслідок зіткнення 6 автомобілів за медичною допомогою звернулись 5 осіб. Увага! Розшукова ДТП. Золочівський відділ поліції просить допомогти встановити особу водія, який скоїв наїзд на пішохода та втік з місця події. 14 вересня 2020 року, близько 00:20, неподалік міста Золочів відбувся наїзд невстановленим автомобілем, транспортним засобом на пішохода жителя Золочівського району. Внаслідок наїзду пішохід отримала тілесні ушкодження, із якими госпіталізовано Золочівську районну лікарню. Даний час надається їй допомога. Слідчим відділенням Золочівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за фактом ДТП. Встановлюються обставини дорожньо-транспортної пригоди, автомобіль, який причетний до даної дорожньої ситуації. Прохання до всіх, хто був очевидцем цієї ДТП або може допомогти встановити особу водія чи місце знаходження транспортного засобу, яким було скоєно наїзд, зголоситись на оперативну лінію 102 або безпосередньо в Золочівський відділ поліції. Шановні учасники дорожнього руху, в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості необхідно виділити себе на дорозі, а за можливості мати на зовнішньому одязі світлоповертаючі об'єкти. Це допоможе іншим учасникам дорожнього руху своєчасно виявити вас. Переглядайте свою поведінку на дорозі, подбайте про власну безпеку, вдягайтеся помітно та будьте відповідальними пішоходами. 16 вересня 2020 року відбулося відкрите судове засідання з приводу розгляду справи щодо так званого скандального будівництва по вулиці Гайдамацькій у Золочеві. Судове засідання перенесли за клопотанням відповідача. Відбувся відкрите судове засідання з викликом сторін з приводу розгляду моєї заяви про забезпечення позову, а саме заборонити Савчуку Роману Володимировичу здійснювати будівництво на вулиці Гайдамацькій 4А. Судове засідання відповідач Савчук Роман Володимирович подав клопотання про перенесення його у зв'язку з тим, що він перебуває на лікарняному. Судове засідання перенесли на 23 вересня на 14:00. Директор Золочівського опорного закладу середньої освіти номер 1 Пилипчук Оксана Миколаївна розповіла в інтерв'ю про роботу школи в час пандемії, безпечний вхід в школу та допомогу батьків. Ви знаєте, цьогорічна підготовка до початку навчального року вимагала надусиль, тому що треба було подбати про те, аби організувати початок і освітній процес відповідно до вимог, аби забезпечити порядок, забезпечити безпечне перебування учнів у школі. І тому вже десь з половини серпня ми почали готуватися до початку навчального року. Перш за все, що ми зробили, відповідно до постанови 50-ї головного санітарного лікаря, ми подбали про безпечний вхід у школу. Для цього ми зробили 4 входи і розподілили, хто саме йде, куди і як будуть заходити діти у школу. Далі ми чітко розподілили обов'язки, хто за що відповідає. Це і заступники директора, це і заступник директора з господарської частини, і медична сестра, класні керівники. Тобто байдужих у цій справі не могло і не може бути. Тут мова йде про життя і здоров'я не тільки дітей, а це надважливо, як і всіх працюючих у навчальному закладі. Як я вже сказала, тут ми зробили 4 входи, які в нас на сьогоднішній день забезпечені усім. Це і антисептики на вході, це і вимірювання температури, температурний скринінг, який проводить медична сестра, це і забезпечення технічного персоналу масками, миючими засобами, рукавицями. Тому було мобілізовано всі сили для того, аби створити належні умови для праці. В ніч на 14 вересня 2020 року у селі Новосілки Золочівського району сталася крадіжка. Як з'ясували правоохоронці, неповнолітні пограбували магазин.
Ніч на 14 вересня 2020 року в одному із сіл Золочівського району сталася крадіжка. Заявник повідомив про те, що невідомі особи проникли в приміщення магазину, звідки викрали товарно-матеріальні цінності, гроші, продукти харчування. Золочівський відділ поліції відреагував на вказану заяву. Проведеними слідчо-оперативними міроприємствами встановлено осіб, які причетні до скоєння крадіжки. Частину майна повернуто. В даний час встановлюються інші обставини скоєння кримінального правопорушення та також причетність осіб до скоєння інших злочинів. Причетними особами до скоєння крадіжки є неповнолітні особи, які є жителями сіл Золочівського району. Вежу мобільного зв'язку хочуть збудувати в селі Вороняки, що у Золочівському районі. Можливе встановлення вежі збурило людей. Дуже просто все виходить, тому що чим більша мощність, тим більше ті, що знаходяться поблизу, вони будуть одержувати більше електромагнітне опромінювання. Для того будують, наприклад, в Золочеві заявила, що от там стільки-то вишок, тому що вони не є такої мощності. Чому не було в Золочеві, на моє запитання, чому не побудували одної, але мощної вишки, а будували там 15 чи скільки там, вони сказали. Та тому, що там не дозволяється за тими нормами, щоб така велика мощність була, тому що будуть люди страдати від електромагнітного випромінювання. Сьогодні у нас зібрався схід села по встановленню вишки на Київстар. Одні люди дають згоду, другі люди не дають згоди, хоча попередньо ті питання обговорювалися, виносилися, друкувалися в періодичних виданнях. Люди знали, тепер вони пройшло 2 роки, було збір документації, було вибране місце, де і зараз частина людей не хоче, частина дає згоду, тому що в нас є проблема, що в нас нема покриття села, тільки нижнє від Золочева є покриття, а ті, що вже живуть на рівнині і за цієї сторони, то вже в них нема покриття. І через то люди розділилися, одні за, другі проти. І на тому ми не можемо знайти спільної думки. Зараз було запропоновано, перед тим, як би погоджувати ті документації, було кілька варіантів запропоновано за межами населеного пункту. Але нам Київстар буде, Київстар нам не погодив, відмовив нам листами, тому що сказав, що їм то, подякував за нашу турботу і відмовив, тому воно так і є, що зараз питання залишиться відкрите, потім ми вже позгодимо. Нам треба буде, щоб були санітарні висновки всіх документацій, погоджень всієї станції. Ми побачимо, що там, яка ситуація, і тоді далі будемо приймати рішення. Почула, що збирають людей, які не задоволені з того, що будується вишка в селі, будують її галкомсервіс в центрі села. Люди цим не задоволені. Задавала неодноразово навіть я питання, чому будується вишка саме там, де є покриття і де люди мають зв'язок, відповіді не отримала. Бо буде більше людей під'єднаних, чому не можна винести в іншу точку села чи поза межами села і для тих людей зробити зв'язок, де справді його потрібно. Вся гора біля церкви, сільська рада немає доступу до мережі інтернету, і Київстар тут не ловить. Відповіді не отримали. На компроміс людей не йдуть, людей не чують, при своїй думці тримаються. У мене таке враження, що люди для них це є просто низько, і до думки людей навіть схилятися не хочуть. Пропозиція є. Питала, скільки потрібно метрів для тої вишки, якихось 200 квадратів. В селі нема 200 квадратів, які можна винести за межі села і збудувати вишку, носити позор. Не знаю. Дуже близько школи. Діти від 8 до 4 в школі сидять. Невже то на них впливати не буде? Я не тільки за себе, навіть і за дітей. Дуже близько воно буде знаходитися від шкільної будови. А те, що в селі треба, бо сільський голова починає перекручувати. Можливо, в селі ви кажете, не треба. Треба, обов'язково треба. Але будувати просто в іншому місці. Така моя позиція. Треба тільки будувати в іншому місці. Половину за, половину проти. Ті, що люди тут зібралися, всі за те, що зв'язку треба і вишку будувати треба. Половини проти я взагалі тут не бачу.
проти тільки за те, щоб її не в цьому місці будувати. А жодної людини тут присутньої немає, яка би була проти того, щоб будувати вишку. Жодної я тут не почула думки, яка б сказала, та вишки не треба будувати, не треба. Треба будувати, і її треба, тільки не на тому місці, винести за межі села. У тому я така позиція, я її справді буду притримуватися і надалі. Ми сьогодні зібралися тут, щоб зупинити будівництво вишки Київстару і так далі, що нам сказали там, тому що ми рахуємо, що дуже велика кількість може випромінюватися радіохвиль, велике магнітне поле буде охоплюватися, і ми дбаємо про своє життя, здоров'я, бажаємо, щоб такі речі робили десь в певні, виділялися певні ділянки на будівництво таких речей, щоб все було на якихось певній відстані, на певних кілометрах від населених пунктів. Такі бажання нашого жителів нашого села, щоб ми, ну як, бажаю я вам всім здоров'я, щастя, щоб все всіх було добре, щоб багато років прожили, бо життя і здоров'я – це найважливіша цінність кожного із нас. Внаслідок зіткнення 6 автомобілів за медичною допомогою звернулись 5 осіб. Поліцейські розслідують обставини. Дорожньо-транспортна пригода стала 16 вересня близько 14:40 на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Виннички Пустомитівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій тягача «Вольпа» з напівпричепом здійснив зіткнення з мікроавтобусом «Мерседес Спринтер», який у свою чергу зіткнувся з легковиком «Рено Логан», той з легковиком «БМВ» і далі ще один мікроавтобусом «Мерседес Спринтер» та тягачем «Мерседес» напівпричепом. Усі транспортні засоби рухались в одному напрямку. Внаслідок ДТП тілесні ушкодження отримали водій «Рено» та його 53-річний пасажир, а також водій 46-річний пасажир «БМВ». Також за медичною допомогою звернувся 59-річний львів'янин, який перебував поруч із місцем зіткнення. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження. Проводиться досудове розслідування, повідомляють у поліції Львівщини. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або коштами у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що ретельніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. До зустрічі!